Алло. Салам, дорогенькі. Зараз останні години нашого перебування в Ірані. Ми в аеропорту, пройшли вже всі контролі і таке інше. Мы покидаем Иран, это действительно оказалась офигенная, очень интересная страна. Для нас это действительно был с первых моментов совершенно другой мир. Мы его познали, проехали, узнали Персию для себя, открыли много всего нового и двигаемся дальше. Мені дуже сподобалася країна, тут дуже класні люди. Навіть наш багаж замість 30 тисяч туманів запакували за 13, два рюкзаки. Це каже про те, що тут шикарні люди, які дуже привітні. І неправда, що спершу думає, що вони терористи і так далі. Тут дуже гарна природа. І я щаслива, що я була в цій країні. Подорожуйте 8 oceans. Єей!